День відкритих дверей у Мукачівському замку Паланок – це багатолітня традиція святкування Міжнародного дня музеїв. Вони відкривають свої двері для того, щоб познайомити громадян, мешканців свого міста або гостів краю саме з історією, показати, які експонати, що можна подивитися. Зараз у нас йде тільки екскурсійні послуги безкоштовні, тобто є в 11, 12, 14 і 15 годину костюмовані екскурсійні послуги, а з 13-ї З 15 по 18 ми будемо відкривати, називається «Замкова сторожа», і де експерт з історії буде показувати, яка була зброя, які були середньовічний одяг. Маленьким відвідувачам найбільше сподобався фільм про замок. Мені дуже сподобалось, була захоплена, дуже захоплена, і ми всі бували перше у замку Паланку. Тут є замок, в якому можна, тут є статуя, в якій можна загадати своє бажання. Просто береш запалець і загадуєш в голові бажання. Мені подобався теж цей фільм, тому що там воїни були, це все таке прикольне. Нам розповідали про колодязь, як покарували людей. Дуже було класно. Дорослих найбільше вражає велична історія замку. Дуже подобається цей замок. Я такого замка в світі ще не бачила. Отакий він чудовий, як будували цей замок. Стільки тут і любові вкладено в цей замок. Ну, і такі події, і війни, і він встояв. Гості замку радіють, що мають можливість його відвідати та насолодитися красою рідного краю.